Виїзний комітет Верховної Ради України з питань екологічної політики та природокористування на Прикарпатті вивчає проблеми Калузького гірничо-промислового комплексу для попередження та подолання техногенних катастроф. Щодо Домбровського кар'єру депутати оголосять єдине рішення і алгоритм дій для вирішення ситуації, що склалася. До складу комісії, окрім Міністерства довкілля, увійшли представники ДСНС, Мінфіну, Фонду держмайна, Держводагентства, представники облдержадміністрації, місцеві екологи. З 2003 року Домбровський кар'єр є однією з найбільших екологічних проблем не тільки Прикарпаття, а й усієї України. Ситуація на кар'єрі стрімко погіршується, утворюються нові провалля, руйнуються борти кар'єру, отруйні води можуть забруднювати річку Дністер. Вже очевидно, я можу стверджувати, що цього року ми почнемо вкрай необхідний моніторинг і програму, яку на мій запит, на рішення екологічного комітету розробила облдержадміністрація, наші науковці були залучені, Державний університет нафти і газу, будемо вже цього року фінансувати. Територію міста Калуша, сіл Кропивник та Сівка Калузька вже оголошували зоною екологічного лиха. Але проблема триває. Члени Всеукраїнської екологічної ліги неодноразово били тривогу, зверталися до депутатів різних скликань. 15 років не вирішуються юридичні питання навколо Аріани і купи інших структур, яких вони вже наплодили, і ніхто з них не несе відповідальність за це забруднення. І більше того, держава має втрутитись і, наприклад, нарахувати відповідні збитки, і за рахунок цих збитків взяти і забрати це підприємство. В Міністерстві екології і довкілля знову забили тривогу. Питання Калузької гірничо-промислової зони – одне з основних на порядку денному. Самотужки місцевим органам управління його не вирішити. Ми проговорили, Міністерство захисту довкілля може допомогти з свого фонду виділити 2 мільйони в цьому році і, сподіваюся, 2 мільйони в наступному році, разом 4 мільйони на систему моніторингу. Після моніторингу це будуть вихідні дані для подальших дій, для науковців, які повинні сказати крок за кроком, які ми повинні дії зробити. Домбровський кар'єр – загроза не тільки для України, а й для країн басейну Дністра. Сьогодні в Івано-Франківській облдержадміністрації члени екологічного комітету Верховної Ради України та Міністерства екології підбивають підсумки дводенної роботи. Щоб забезпечити невідкладне проведення комплексних спостережень екологічної безпеки Калузького гірничо-промислового комплексу.